Донбас і Крим – це Україна. Так розпочне своє спілкування з Путіним президент Зеленський. Принаймні про це він заявив німецькому виданню Bild і додав, що не спілкуватиметься щодо Донбасу з кремлівськими посіпаками з Ордло. Моя мета полягає в тому, щоб принести мир в Україну, використовуючи дипломатичні засоби, а не популізм. У Путіна заявили, нехай український зверхник йде домовлятися до місцевих мешканців окупованого Донбасу. Хоча речник президента Песков не уточнив, до кого саме. Чи то до російських військовиків, які вбивають наших вояків, чи то до псевдовладних маріонеток. Та поки президенти країн, що воюють, будують онлайн-діалог, біля українського кордону на Ростівщині, а також на окупованому Донбасі та в Криму напоготові 82 тисячі добре вишколених до зубів озброєних російських військовиків. На кримському напрямку їх побільшало удвічі проти 2014-го. Це свіжі дані нашої розвідки. У минулому році під прикриттям навчань в Ростов 2018 Росія у Ростовську область, Улан-Удэ та Іркутська перемістила 250 бойових танків Т-62. Зупинити агресорку може лише антипутінська коаліція на чолі з європцями, вважають дипломати. Проголосив другий президент на мінських переговорах, що Україна готова не стріляти у відповідь, як за один місяць 8 загиблих, 60 поранених українських вояків. Ось результат нашого миролюбства. Тому, розумієте, треба такі речі збирати, показувати їх просто як факти. І я думаю, це найкращі аргументи для того, щоб переконати, що санкції не лише не треба зменшувати, їх треба збільшувати. Обговорити Донбас і Крим Зеленський і Путін, ймовірно, зможуть особисто вже у липні у нормандському форматі. Про такі наміри заявив Зеленський. В останнє руку агресорові тиснув п'ятий президент Порошенко у жовтні 2016-го у Берліні. Тоді домовлялися про звільнення заручників і зупинення вогню на українському сході. Але зрушень не було. Поки за нормандський стіл не сіли, домовлятимуться у Мінську. 19 червня перемовники продовжать роботу у білоруській столиці. Говоритимуть про зупинення економічної блокади Донбасу, розведення військ біля Станиці Луганської та зупинення вогню. Тут багато чого буде залежати від Зеленського, чи дійсно в нього буде політична воля щось змінювати, чи по суті він буде, як Порошенко, лише прикриватися ось мінським форматом, а насправді не буде бажати нічого принципово змінювати.